Вже 20 місяців у російському полоні перебувають захисники острова Зміїний. Це прикордонники та морські піхотинці, які торік, 24 лютого, одними з перших дали відсіч ворогові. Рідні бранці вважають, хлопці стали певним символом незламності України. З родинами полонених поспілкувалися наші кореспонденти. 4-річний Богдан роздивляється фото тата. Часто запитує, де він. Рідні кажуть, тато далеко на роботі та дуже зайнятий, тому навіть зателефонувати не можна. Хлопчик сумує та питає знову і знову. Бере телефон, гортає, дивиться татові фотографії. І якось було, у нас стоять там ікони з фотографіями. І він так прийшов, поцілував всі ікони і почав цілувати тата. Але ми молимося за них щодня. Тато Богдана, Дмитро, прикордонник з острова Зміїний. Вже 20 місяців чоловік у російському полоні. Лише одного разу рідні отримали від Дмитра листа, та у квітні кілька хвилин могли поспілкуватися по відеозв'язку. Він бачив дитину. Він побачив дитину, і ми, звісно, всі плакали. Це були... Настільки сильні емоції, що нарешті ми його змогли побачити. Родина Дмитра з містечка Вилкове. Це найближчий населений пункт до Зміїного. Загалом у полоні наразі залишаються 33 захисники острова, прикордонники та морські піхотинці. Рідні бранців постійно нагадують, на початку повномасштабного вторгнення саме зміїнівці одним із перших прийняли бій та на пропозицію здатися відправили руський корабль за відомим напрямком. Захисники наші, хлопці зі Зміїного, відстоювали той дорогоцінний час, ту добу, коли Одещина приготувалася і не дала ворогу зайти на нашу територію. Вони символ. Саме тому їх дуже тяжко витягнути. Найбільші побоювання щодо стану здоров'я зміїнівців. Холод, недоїдання, недосипання, психологічний тиск. Рідні кажуть, побачивши бранців на відео, просто не впізнали їх. Я коли його побачила, взагалі не могла отямитися. Йому 55 ось виповнилося. Здоров'я в нього і так ніякого не було. А яке вона зараз там, за цей період, я взагалі не знаю. Наразі родини полонених намагаються привернути увагу міжнародної спільноти. Зокрема, до жахливих умов, в яких перебувають бранці. Мовляв, світ має вплинути на Росію, аби вона виконувала вимоги Женевської конвенції про права військовополонених. Є якась надія, що... є якась надія на те, що нас почує світ, адже треба щось робити. Другу зиму хлопці не переживуть. Усі схуднули на 30 кілограмів. Ну про яку другу зиму можна говорити? Це вже 600 днів полону. Маленький Богданчик тим часом грається з пухнастим талісманом. Місяць тому прикордонники подарували хлопчику кота Флінта, саме з острова Зміїний, як символ того, що усі українські бранці невдовзі повернуться додому. Він дійсно, немов, не випадково потрапив в нашу родину. Точно, що він як талісман. Тепер чекає господаря вдома, чекаємо всі разом. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.